Всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Запаковочка», де ми вам показуємо, скільки стають ті американські мечти машини. Запаковочка і отдавалочка. Отдавалочка. О, так буде правильніше, Сирий. Де ми вам показуємо, скільки стають ті американські мечти, що ми з ними робили, скільки вони стають клієнту. І на що треба звернути увагу при купівлі тих автомобілів. Сьогодні ми отдавалочка і запаковочка Jeep Cherokee KL. Це 15 рік. З пробігом 60, то дивимося, 3 чи 64 тисячі миль. Це майже 100 тисяч кілометрів. Давайте будемо рахувати, скільки він стає клієнту і що ми по ньому робили. І зараз Вадік для всіх нас вставляє фото, який же ж він був, або відео до ремонту. Бампер передній. Бампер передній, нижня частина ціла, буде верхня частина заміла, бо вона вже вирвана повністю. Лонжерон, не бачу пошкоджень, цілий, тут підтягнеться. Давай відкривай, подивимося, чи телевізор цілий лишився. Телевізор тут теж не дешевий. Бляха, ну як його знайти, де воно? Ох, Сірий, невже свершилося. Так, 2,4. Телевізор цілий. Фільтр, корпус фільтра воздушного цілий. Та у нього тут теж вдивився, воно все як нове. Ну. Як інтересно пробіг. Пробіг теж подивимося. 67 тисяч, поняв? Що, прекрасний. Те, що я бачу зараз. Дивись, лонжерон цілий, да? Угу. Да. Подрамник теж цілий. Получив він тут, десь в колесо. Так, по стандарті я вам зразу зможу сказати, що тут, не дивлячись вже. Давай, я одне кажу, ти друге. Давай. Рычаг, жопа, далі. Ну Що ти ще? кажи. Стойка, жопа, по-любому. Рычаг, стойка. Полуось. При такому ударі Жопа. жопа? Да. Ну плюс-мінус, непонятно. 100%. Полуось. Далі. Бо колесо лежало геть. Лежало? Я в нього ж на колодки що поставив. Я теж її не заглядав, але там по-любому, якщо воно вже геть, ну або вирвало її з корнями, поняв, воно було. Полуось. Тяга наконечник рульової рейки. І тяга стабілізатора. Стабілізатор під питанням тут. Це все стандартні удари, і вони вже, це в нас такі, я вже кожен тиждень по 2 машини приходить з таким Це ударом. очі заплющив, переставив і пішов до другої машини. Да. Понятно, давайте подивимося. Знаєш, де яка гайка, понимаєш? Ви самі бачите, ну, удар тут не тяжкий, і я задоволений цим автомобілем. Абсолютно. Це такі біленькі, знаєш. А ми зараз будемо розказувати йому, що ми робили вже після ремонту. Поїхали. Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, read about it. I'm today's trying to top it. I put commas over bullshit. Yeah, I put that on mamas. They tryna block all my blessings. They thought I lost for stepping. I bet on me and my team. ISO is what I'm rapping. Put on for the whole city. І що ти тут робив? Скажи на мені, друже. Колеса поміняв, понятно. Все. На цьому моя робота кончилась. Двушку взяв, да? За ремонт. Колька, да ты шо, охуй? Так, міняли. Крило переднє праве. Поставили ми, тому що ставили ми йому тайванське, але другий Тайвань. З дорожчого, да, бо дешевший не стає і гірше буде. Чому ми не ставили? Тому що почали шукати його по Україні, ці крила бушні. Тільки або якесь клепане, або вже шпакльоване, не було сенсу там його знову. Можна було те встановлювати, шпаклювати там і як би хотів. Поставили йому тайванське і бампера, верхню частину, нижня лишилася оригінальна, верхню частину теж ставили тайванську. Можна було паяти ту сторону, але він якраз був порваний на кріпленнях. І коли вирішили, взяли сітку, там думали паяти чи не паяти те кріплення. Ну, лопне, Сирий, Хлопці там кажуть, дуже тоненька стіночка там. Стінка, да, лопне воно по-любому, каже, краще купити іншого бампера і замінити іншого бампера.
Що потім чоловік через всю Україну з тією тріщиною їхав, щоб переробити серій. Ну, Ну, дешевше вийде купити шкарлупу і покрасити. да, поміняли ми 2 фари, поставили фари оригінал, знайшли їх в Україні. За верхню заплатили, по-моєму, десь 300 чи 350 доларів, нижня теж 200 чи 250. І то кріплення паяні були, да, на фарах? Да. Нічого знайти не можна було. І Ще перепаювали. І на Allegro польському дивилися. По-людськи нічого нормального знайти не можна було. На рахунок тайванських цих фар, у нас була вже історія, що ми теж робили такий КЛ, ставили тайванські фари. Ну, в принципі, клієнт знав, що воно тайванське і каже, хірово вони світить, все одно шукав бушку. Так що на таких автомобілях краще вже, якщо є можливість, ставити БУ. Якщо вже можливості нема, то вже ставити Воно Тайвань. оригінальне було, що. І нормальні лампочки, але все одно Тайвань не так світить, не те розсіяння, не той пучок світла. Ну, крути не крути, оригінальний є оригінальний. По підвіски. Що там ми поміняли по підвіску? Полуось, Рычаг, полуось, рычаг полуось, тяга рульова стабілізатора, з наконечником, наконечник, рульова тяга тяга стабілізатора. і рычаг, я казав вже. Да. Так, оце що ми... Стойка осталася. Стойка ціла лишилася. Розвал зробили, все гуд. І сьогодні зранку, завтра вже виїжджати, думаю, ну сьогодні катнуся трошечки, хоч об'їжджу, бо я на кожній машині катаюся, тому що в тиждень катаюся на 3 машинах, на 4 і можу якось порівнювати їх. Думаю, покатаюся який деньок, бо клієнт приїжджає в Київ їхати. Я тільки виїжджаю, поняв, нажав, чую щось чик-чик-чик-чик-чик, хірачить, блін. Але проїхався, кілометрів 30-40 наїздив. Оказується, диск був ще не притертий. Ну да, Просто десь стояло, да. Чи диск, чи приклинював, чи що, але я вже трошечки проїздив там Ну, кілометрів, шубу з диска тормозного зняло просто. кілометрів 50 наїздив, зараз вже нормально все чітко їздить, питань ніяких нема до автомобіля. Можна віддавати. До Києва повинен доїхати. Та що не доїхати? Доїде. До Одеси доїде Сергій. Та й все. Так, що міняли ще тут? Красили переднє праве крило, покраска бампера була. Дверку ми не лізли і все, правда? Так, на рахунок автомобіля, подобається чи не подобається, може зробимо якісь такі. Мені б хотілося трошечки зняти таких пару хвилин. Поїхати ним і зняти, як він себе поводить, тому що от вже повторююся. Кожен тиждень там на 2-3 автомобілях їжджу, роблю там якісь обкаточки трохи. І є вам про що розказати. Це не буде там повноцінний обзор, тому що я ще тільки в кнопках там не розібрався добре, а таке буде перше враження. Так, насчет автомобіля. По дизайну. Цікаво він виглядає, комусь подобається, комусь не подобається. До речі, ще ми робили ключ. Клієнт попросив зробити ще одного ключа. Кому цікавить, ми вставимо обов'язково контактні дані і інстаграм до людини, яка займається ключами Волинської області в нас. Наш кібернетик. Кібернетик, да. Казав, кому треба, приїде там навіть в Луцьк, по Ковелі, там, якщо... В любу точку, Серий. В любое время суток. Да? Да, конечно. По визову і все. Що? Десь закинув ключі серед ночі, знаєш, там десь виїхав. Але казав, бажано, щоб відкривати ваші власні машини, а не чужі. Ну да. Так, 2 ключа, кому треба буде, так само як ми робимо під ключ. Просіть, кому треба 2 ключа зробити, то ми підшиваємо теж. Є людина, яка підшиває ключі. За віддільні деньги, звичайно. Добре, давай далі. Ми навіть тут хімчистки не робили в цьому автомобілі, тому що приїхав він. Який рік точно не гляну? А, бачиш, сказав 15-14 рік. Так і брехня по селі, Серий, не? Іде. Навіть не робили хімчистки, був він чистий, загнали на моєчку, помили і все. Тут така своєрідна комплектація, великий екран є, камери заднього виду немає. І, що немаловажно для цих джипіків, 4х4, повний привід. Запаска є. Должна би бути, ні? Не можу знати, товариш. Виглядає чистенько, все. Поміняли. А що ти, Саша? Що за бутів стільки сталося? Десь не докрутив Серий, по 200, мабуть. В мислі не докрутив. Що значить не докрутив?
Запаска є. Є. Пану поподробніше, що це сталося? Секретки, сірий. І- Забрати, хочеш чоловік секретки поставити, поставив собі секретки. А це що? Що, не треба було так її обкатку робити, чи що? Не знаю, подивися, ти що ти сірий. Ти ж на неї купив і поїхав. Ще немає, дивися. 4. По 4 скрізь. А чого ти не подокручував? Ну, а коли я за тобою співаю чи що, сірий? Я викрутив секретки, але в це вкрутити не спів ще. Ти колеса хоч Може подокручував? нові, сірий. А ти нові докуплював чи ні? Чи він тут лежав? Ну тут було. Були все? Вони секретки стояли, так? Да? А секретки як ти познімав? Є чи? Сірий, у нас є ключник секретного діла. І що? Їх... Ну що, викручували? Тож у нас є спеціально обучена людина на те. Як ти їх повикручуєш? Секретки заберуться, а ці болтички повкручуються, та й все. Ну, бо потім він їх просто, якщо поїде на шиномонтажку, ну, назад поїде. О, і все. 4 нормально вкручуються, і все, синики. Все Як рішається. книжка пише, так? Звісно, сірий. Ну а що чоловік буде робити? Приїхав, став десь в полі поміняти запаску. Запаска є, а ключа нема. Чи головки на секретку. І все. Ти одразу о, сірий, з кольор, бо то. Якби ще головка була, да, то мене оставити, а так то вони всі приїжджають без них. Ну, ось такий автомобіль вийшов. І навіть цікавіше, скільки ж він йому став. І зараз я попросив, Дімон мені поскидав платежі. Так. Купили ми його за 5800 зборами. 14 рік, це ціна така непогана в принципі, тому що була ціла безпека. І якби зрозумілий такий удар. З постановкою на номерах, але без ремонту, вже сертифікацією постановкою, він йому став 12 750 на номерах без ремонту. І по ремонті 2170 ремонт він заплатив. 12 700 плюс 2170. 15 тисяч виходить. Що по запчастинах ми брали? Окуляр мінявся, підкрило, крило праве, фара верхня, фара нижня, кронштейн, полуось, рычаг, тяга стабілізатора, направляюча, тяга рульова, бампер передній, шарова опора, абсорбер порів, мінявся. Це що по запчастинах? Запчастинів тут на 1400. Підкрилок є, да, на 1400 доларів запчасті. Плюс зборки, розборки, покраски, поліровки 750, 450, 550, 600, 750 робота. 270 доларів йому стала робота плюс запчасті. Ну і плюс додатково це вже там масла він міняв, резину купляв, далі ключ підшивав. Ну це вже такі, що. Да, це вже таке, хочете робити, хочете не робити. Тобто під ключ вони стало десь в районі 15 тисяч. Це якби адекватна, гарна ціна, нормальна ціна на даний автомобіль. Якби я думаю, 60 тисяч миль пробігу це не халява, це... Але ціла безпека, невеликий удар, не дешево, не дорого, адекватна, нормальна ціна за нормальний автомобіль. Ну і, як завжди, перше враження про даний автомобіль. Покаталися ми на ньому 1,5 дня. Я б його поставив в ціновій політики 14-16 тисяч на почесне. Друге місце. Інтер'єр, екстер'єр. Комусь подобається, це на любителя. Інтер'єр, звичайно, краще взяти в лімітед комплектації, де шкіряний салон є, панорама, великий екран, підігрів руля, підігрів сидінь. Вони є в таких гарних максимальних комплектаціях, але це порядка цінова політика вже 16-17 тисяч. Перше місце, все-таки найбільш мені подобається, це Escape в титаніумі, версія Titanium, комплектація Titanium. Це таки, мені здається, краще Escape, але проблема, що в Escape газ більше ставлять теж на газ Escape, тому що там турбований 2.0 двигун іде, але більш проблематично поставити газ. Тут 2.4 простий двигун, без проблем ставиться газ і певний за того в нього є така популярність в нас в Україні. На рахунок підвіски гірша, чим в Escape, підвіска гірша навіть, чим в Рога, але плюс-мінус норм. На рахунок шумки. Шумка гірша, ніж в Escape, але краще, ніж в Рога. На рахунок двигуна їзди.
Ну, враховуючи те, що тут нема турбіни, такий він. Мені здається, трошки він замаленький, як 2.4 на цей кузов. Краще, звичайно, брати 3.2, але там вже цінова політика на самому розмитненні там, на $1000-1200 вже виходить дорожче. Автомобіль надійний, немає, звичайно, там такого інтер'єру, як в BMW, немає інтер'єру такого навіть, як в Escape. Своєрідний Але інтер'єр. да, це своєрідний американський інтер'єр, де все надійно, де все якісно і довго він буде служити. Це, звичайно, на любителя, якби кожен автомобіль. Комусь подобається, а комусь не подобається. Ну так, бачиш, ну, кожен по-своєму машини нам заходить, тобто ти кажеш. Як вам зайде? Ну так. Тут не вгадаєш, знаєш, скажеш, ти лучше, ти не лучше, а другий каже, я їжджу, мені лучшого не треба. Ну Це своєрідний американський автомобіль. так. Надійний, якісний і простий, саме головне. Нема щось такого. Нових технологій тут ще не придумали. А мені подобаються ці креслера, тому що береш, до прикладу, цей екран з одного взяв, в джорніка поставив, та сама фішка. Бач, вони, І що поїхав. вони... Нічого воно не ламається, просто надійний автомобіль. Що ж, отакий в нас вийшов автомобіль. Я сподіваюся, клієнт буде задоволений нашою роботою. І буде довго їздити, зустрічайте його по Києві. Що ж, будьте здорові і підписуйтесь обов'язково на канал. Тільки лайки. Тільки лайки, підписуйтесь обов'язково на канал, де ми будемо вам розказувати, показувати про автомобілі з Америки. Вигідно чи не вигідно ще на даний час займатися тою піснею американською. Чекати їх по півроку, плюс ще не знаєш, що й приїде. Що, будьте здорові, щасливі.